Яма посеред тротуару на вулиці Троїцькій у Дніпрі провалилася плитка. Та сама плитка, яку вкладали в рамках капітального ремонту у 2018 році. Причину на перший погляд встановити важко, адже частини плитки на тому місці просто відсутні. У міській раді кажуть, туди має виїхати інспектор з благоустрою і дослідити проблему, у тому числі з'ясувати, хто понесе відповідальність за провалля. Тож чекаємо відповіді, і я додам, що на ремонт вулиці Троїцької з міського бюджету витратили 4 мільйони гривень. Під час ремонту заступник міського голови Михайло Лисенко казав, що тротуарну плитку замовляли в одного з кращих виробників в Україні.